У студії Діана Коржук. Вітаю вас. Сьогодні, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника. З цієї нагоди у Івано-Франківську прийшла урочиста хода рятувальників у супроводі оркестру та техніки. Також кращих праців ДСНС нагородили відзнаками. Далі в сюжеті Андрія Паньківа. Хода стартувала від Вічового майдану об 11-й годині. Далі вона прямувала вулицею Вагелевича та Грушевського до площі перед адмінбудинком. На урочистостях були нагороджені відзнаками кращі рятувальники області. Це кінолог Сергій Чекіс та його собака Глорія. 8 вересня вони знайшли грибника, який заблукав у лісі поблизу села Ценчів Тесмінецького району. Сьогодні за цей вчинок Сергія нагородили нагородним знаком. Загалом в кінологічному відділі 4 собаки. Собаки навчені у нас на пошук будь-якої особи, яка знаходиться, живої особи, яка знаходиться в лісі, десь, допустимо, в полі, в горах, але ну, в будь-якому положенні. Лежача, стояча, ну, різні випадки бувають. І одна собака у нас для пошуків в техногенних завалах, це під завалами будинків. Назар Макогон та Олег Гаврилів 12 лютого цього року у селі Старий Лисець винесли з палаючого будинку 64-річного господаря. Сьогодні їх нагородили відзнакою управління ДСНС в області. Ми вертались додому, якраз йшли по дорозі і було видно дим. Ми підбігли трохи вперед і побачили, що горить дах. І забігли на подвір'я, розбудили хазяїв, що там живуть. І вам спитались, коли визвали пожарну, спиталися, чи є ще в тому будинку, що горить, чи є там ще хтось. Сказали, що є, і ми побігли туди. Валерій 20 серпня у місті Яремче витягнув із річки Прут 9-річну дівчинку та її маму. Отримав відзнаку від рятувальників області. Героїчним свій вчинок не вважає. Крики, дуже сильні крики були. Я почув за 50 метрів десь про ці крики. Почав бігти по дорозі, роздягався, цінні речі скидав. Все. Не задумувався ніколи? Ні. Вже потім, коли пройшло все, вже вечором, вже почав щось думати, що було. На урочистостях також була присутня делегація із польського міста Краків, очільник якої Станіслав Новик підписав із Володимиром Чернецьким договір про співпрацю. Це буде двосторонній обмін знаннями. Українські пожежники раніше мали можливість бути в нас, в Польщі, і практично здобути знання того, як гасити пожежі, як працювати під час різного роду катастроф, як рятувати людей під водою. За словами Володимира Чернецького, цього року управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області поповнилось технікою. Ми отримуємо нові пожежні автомобілі, як мінімум 4 автомобілі в рік. Це пожежні автомобілі, також рятувальні автомобілі. Також ми отримали засоби захисту, також закуплені за державний бюджет. Ми освоїли 500 тисяч на придбання пожежних рукавів і захисного одягу. Андрій Паньків, Роман Кочоржук, ЮА Карпати. На Прикарпатті вчора розшукали грибників, які зникли у суботу 15 вересня. Докладніше телефоном речниця обласної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. 15 вересня о 17:10 до оперативно-координаційного центру управління ДСНС області надійшло повідомлення про те, що 4 грибники, збираючи гриби в лісовому масиві поблизу села Бистриця Надвірнянського району, в домовлений час не повернулись до визначеного місця двоє з цих грибників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників Яремчанського пошуково-рятувального відділення. 12:30 16 вересня рятувальники на полонені пантер знайшли двох заблукалих грибників у задовільному стані. Рятувальники звели потерпілих до села Бистриця та автомобілем транспортували до міста Надвірна. Круглий стіл від підпілля до незалежності України та презентація документального фільму про першу на Прикарпатті національну громадську організацію культурно-наукового товариства «Рух» відбулися сьогодні у Короля університеті Короля Данила у Івано-Франківську. Захід приурочили відзначення у 30-річчя заснування. Як створювали товариство, розповів один із співзасновників, теперішній голова Ярослав Шевчук. До того моменту, коли утворилося культурно-наукове товариство «Рух», ніде в Союзі тодішньому нічого не існувало, крім комсомолу, піонерів, жовтенят і таке інше. Ми використали цю нагоду і зійшлися разом, нас було небагато на початку, для реалізації української ідеї. Наприклад, з'явилася перша газета, яка називалася «Крок».
на 8 сторінках сам видав. Ми її друкували у Вільнюсі. Тут друкували макет, а тоді відвозили його у Вільнюс і переховуючись. Це було підпілля. 25 людей пенсійного віку Івано-Франківська сьогодні поїхали на відпочинок у табір «Лімниця», що в селі Вістова Калузького району. Докладніше директор департаменту соцполітики Івано-Франківська Василь Семанюк. В червні цього року міською радою прийнято було зміни до програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців Івано-Франківська. Зокрема, внесено такий пункт, як відпочинок осіб похилого віку. Відповідно, десь вже далі тоді опрацьовувалося це все, і є рішення виконавчого комітету якраз про відпочинок осіб похилого віку, яким передбачається, що цього року буде 3 заїзди для відпочинку цих людей, по 25 чоловік кожен заїзд, тобто це буде шляхом укладення тристоронніх угод між департаментом соціальної політики, зараз так визначили, сьогодні це буде Лімниця, табором Лімниця і людиною, яка бажає відпочити в цьому таборі. Всього планується цього року 3 заїзди, наступний заїзд буде з 24 вересня на 4 дні і третій заїзд з 1 жовтня також на 4 дні. Принцип простий, люди приходили, подавали заяви, тобто і по мірі того надходження заяв, вже працювали з заявниками. Хто подав перші заяви, пропонувалося на перший заїзд, якщо з якихось причин хтось відмовився, тоді відповідно наступній людині пропонувалося. Таким чином відбір йшов для проведення цього відпочинку. Другий обласний науковий пікнік відбувся у Івано-Франківську в неділю на вулиці Лесі Українки та біля пам'ятника Руській трійці. Чим було наповнене свято науково-технічної творчості, знає Олександр Букатюк. Різноманітні технічні галузі презентували на науковому пікніку вищі навчальні заклади та центри науково-технічної творчості області з метою зацікавити молодь та дітей наукою, розповідає координатор наукових пікніків у Івано-Франківській області Маріана Циганин. Науковий пікнік – це локація, яка об'єднує всі навчальні школи, гуртки, школи взагалі, будь-які заклади, клуби, які займаються наукою різних сфер. Локація у нас дуже велика і представляють як гуманітарні науки, так і технічні науки. І діти можуть, прийшовши сюди, чимось зацікавитись і потім обрати це як свою спеціальність. Цікаво також є те, що є обласний центр зайнятості. Можна від найменших до найстарших протестувати себе і зрозуміти, яка професія найбільше підходить. Учасник наукового пікніка Роман представив до уваги глядачів прилад для ідентифікації особи. Це прилад для ідентифікації особи, яка входить в будинок. Наприклад, якщо ми візьмемо простий датчик, який ми можемо зустріти в тому самому дому, ми його прикладемо сюди, якщо ви побачите отут, бачимо «Хай Ігор». Тобто тут є плата Arduino, в якій запрограмований цей датчик саме на особу, яку звати Ігор. Тобто якщо ми візьмемо іншу, наприклад, ще один датчик, якого ми прикладемо, тобто там буде писати зовсім інша людина. Також в контексті наукового пікніка відбувся обласний фестиваль юних науковців та техніків Прикарпаття, говорить директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталій Кудря. Природничі науки, технічні науки, інженерія в страшному занепаді. І тому зараз дуже є актуальним, в принципі, пропагувати наукові знання, пропагувати природничі науки, пропагувати техніку, інженерію і розказувати людям, що це є модно, це є круто, це є класно, це наука, це є сила. Власне, це піднімає промисловість, економіку будь-якої країни. Такі наукові пікніки проводять по всій Україні. Вони поєднують у собі науку та забаву. Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Футбольна команда «Прикарпаття» програла «Металісту» 19-25 у матчі 9-го туру першої ліги, який відбувся у суботу 15 вересня. Вже на 4-й хвилині м'яч у сітку забив гравець харківської команди Олег Синиця. Вдруге суперники забили на 59-й хвилині. У підсумку рахунок 2-0 на користь харків'ян. Івано-Франківці зіграють наступний поєдинок із хмельницькою командою «Агробізнес» вже цієї неділі 23 вересня на міському стадіоні «Рух». У студії для вас працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00. Хай вам щастить!